Вітаємо вас у студії програми «Столиця». Як завжди, упродовж трьох ефірів, сьогодні ми обговоримо цікаві і важливі теми. Безпосереднім учасником цих дискусій, сподіваюся, станете і ви. Перша розмова буде присвячена багатьом подіям, які стали відомі Україні та світові сьогодні, 28 травня. Серед них – скасування спецпенсій, заяви, які лунали на безпековому форумі у Києві, зареєстрований у парламенті закон про місцеві вибори та багато інших. Отже, вітайте гостя студії. Це політолог Олексій Якубін. Вечір добрий. Долучайтеся. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру, і він уже починає працювати. Будемо раді вас чути. Олексію, ну, власне, розмови цього тижня з усіма гостями ми розпочинаємо із їхньої оцінки року президентства Порошенка. Які ваші оцінки? Я насправді тут зазвичай використовую такий критерій, знаєте, яким із дуже часто використовується в деяких інших країнах світу, наприклад, в США. Тобто оцінка президента, наприклад, по тому, скільки робочих місць з'явилося в країні. Вона здається трохи нібито дивно для нашої України, але насправді в США, наприклад, саме такими критеріями оцінюють діяльність президента. Скільки нових робочих місць було створено в країні за час його президентства. У цьому сенсі, насправді, діагноз невтішний. Як би це не було парадоксально. Тому що ми розуміємо, що в час фінансово-соціально-економічної кризи, на жаль, кількість робочих місць в Україні тільки скорочується, а не збільшується. Тобто про нові робочі місця складно казати. Тому в цьому сенсі я вважаю, що якщо згідно цьому критерію, то, на жаль, цей рік був провальним. Якщо більш детально, там зовнішня політика? Я думаю, що якраз, до речі, якщо ми беремо зовнішні політиці, то тут у Порошенка один з небагатьох плюсів, які у нього є, те, що він використав свої дипломатичні знання, якого у нього є, тому що він є фаховим дипломатом, ми це знаємо. І він, насправді, в цьому сенсі за цей рік, він, на мою думку, все ж таки залишився президентом миру. В тому сенсі, що як би там не було, але він не вступив, знаєте, до своєрідної партії війни. Він, незважаючи на всі обставини, все рівно обстоює ідею, що Україні треба конфлікт на Сході вирішувати мирним шляхом. От, на мою думку, це насправді є ключовим, можливо, досягнення взагалі за цей рік діяльності Петра Порошенка, тому що він не схибив цього шляху миру. Тобто він продовжує, хоч незважаючи на всю критику, на те, що як можна домовлятися з цими, хто на Сході, але він йде до того, що треба, і говорить про це постійно, що треба домовлятися. Що мирний шлях – це єдиний шлях. Ну, дивіться, сьогодні на цьому безпековому форумі Петро Олексійович, він сказав, що необхідно садити Росію за стіл переговорів і почати реальний діалог з Донбасом. Чи можна це розцінювати як ознаку того, що навіть Петро Олексійович не вірить в виконання Мінських угод? Я думаю, що тут справа в тім, що він може справді в це не вірити або вірити, але іншого виходу немає. Тобто ми розуміємо, що зараз Україна поставила таке становище, в тому числі з боку міжнародних партнерів України, що якщо Україна відмовиться від Мінських угод, або навіть буде намагатися їх якось подальшому саботувати, то просто насправді ні діючому уряду, ні президенту далі довіри не буде, в тому числі і на Заході. А якщо Україна втратить союзників на Заході, то ми розуміємо, що залишитись самому наодинці з усіма цими проблемами – це просто нереально для країни. Президент миру – це прекрасно, але, як там кажуть, хочеш війни, хочеш миру – готуйся до війни, так? Цей рік ми багато говорили про те, що треба, щоб наша армія реформувалася, треба, щоб вона розросталася. Ну, от, найсвіжіший приклад, який сьогодні мене вразив, так, повідомлення від Міноборони, що потрібно 400 тисяч літньої форми, а цього року законтрактовано 97 тисяч і 85 тисяч уже надійшло. Тобто половина хлопців будуть без форми. Чому ця логістика? Черговий раз. Чому за цей рік так і не з'явилася? Я насправді, в цьому сенсі теж мене дивується ситуація, коли, враховуючи той величезний оборонний бюджет, який у нас є в країні, а він величезний, насправді, порівняно з усіма роками. Тому що лише бюджет Міністерства оборони з усіма правками буде десь до кінця року більше 50 мільярдів гривень. Тобто, уявіть собі, бюджет Міністерства, наприклад, освіти, там 18 мільярдів, десь там трошки, може, більше. А тут більше 50 мільярдів гривень. Тобто, мене теж дивує, насправді, оці ситуації, які пов'язані, що є величезна кількість грошей, але все рівно логістика і проблеми з постачанням армії, вони залишаються. Тобто, ми навіть, пам'ятаєте, декілька тижнів тому чули скандали щодо харчування в армії. Тобто, всі ці речі продовжують залишатися, незважаючи на те, що нібито вже досить
вважати, що волонтери зроблять все за країну. Тобто є великий для цього бюджет. Досить вважати, що волонтери витягнуть на собі армію. Тобто це нереально, тому що да, ми це розуміємо. Але ми знову бачимо постійно ці проблеми. Я думаю, тут просто ще який нюанс. Тут є деяка стратегічна помилка, яка пов'язана, до речі, з оборонними бюджетами. Тобто у нас, мені здається, не зовсім розуміють, що насправді армія виграється не лише на фронті. Армія виграється і в тилу. Тобто, да, тобто ми в цьому році маємо величезний оборонний бюджет. Але ми бачимо скорочення по багатьом соціальним витратам. Да? І в тому числі зараз говорять, що і кошти, навіть які, можливо, там і були бюджет додаткові, які, можливо, було витрат, наприклад, на індексації соціальних виплат, вони підуть теж знову на армію. Тобто але ми розуміємо, що якщо в тилу ситуація погіршується, то насправді ми можемо зробити фантастично величезний бюджет армії, але це не допоможе армії вигравати. Як, до речі, було в Радянському Союзі. Пам'ятаєте, коли армія мала величезний фантастичний бюджет? Просто колосальний бюджет, да, відсоток ВВП. Але чи це допомогло радянському суспільству почуватися захищеніше і жити краще? Ні. В чому ви бачите вихід із ситуації? І чи може таким виходом бути жорсткіша кадрова політика? Саме в Міноборони. Я думаю, що так. Має бути жорсткіша кадрова політика. В якому сенсі? Армійці мають, ну, тобто представники Міноборони, мають більше бути підзвітними, в тому числі і громадськості. Я розумію, що це достатньо таке контроверсійне питання, тому що ми розуміємо, що питання національної безпеки, і армійці часто говорять, ну це ж питання національної безпеки, як про це можна публічно говорити? Ну про форму можна говорити, да, мені здається. Але ми бачимо взагалі, є спроба, от знаєте, під шумок цього питання про національну безпеку приховати і власну не роботу багатьох ланок. Оце дуже небезпечний сигнал. Тобто я вважаю, що незважаючи на всі небезпеки, все ж таки армійці мають розуміти, що підзвітність більша насправді може покращити роботу самого Міністерства оборони. Іншого шляху немає. Ну, у нас є вже дзвінок від глядачів, але є ще маленьке одне запитання. Дивіться, до цих процесів, до процесів закупки там техніки, ну, от, до цих процесів Міноборони були долучені і волонтери, і певні громадські активісти. Чому ситуація не покращила? Мало часу, чи все-таки от все складніше, там, ніж ми собі думаємо? Я думаю, що все складніше. Ми маємо розуміти, що взагалі Міністерство оборони – це достатньо складна інерційна система. Взагалі, як будь-яка державна механізм. Да? Тобто її не можна так просто взяти, очолити або змінити декілька людей і вважати, що все, ми змінили все міністерство. Є дуже багато ланок, ціла велика ієрархія. Я думаю, що просто цей механізм, він, незважаючи на значне фінансування, він багато в чому продовжує пробуксовувати. І я ще раз підкреслю, що мені здається, тут є проблема, що є певна непублічність в роботі самого міністерства. Якби ми більше знали про всю цю ланку роботи, ми могли б побачити ті проблемні точки, які б можна було швидше вирішити і вказати їх. А так, внаслідок цієї секретності, насправді, сам процес зміни в роботі міністерства йде дуже повільно. Ну, непублічність – це проблема не тільки Міністерства оборони. Але Міністерство оборони дуже добре може себе захистити, сказати, що питання національної безпеки. Вибачте. Давайте послухаємо глядача. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть. Два запитання. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи мають право високопосадовці в Україні мати працювати на державній посаді і одночасно мати оформлений на себе працюючий бізнес? І друге запитання. Чи є такі випадки в українському політикумі? Дякую за відповідь. Ну, питання насправді риторичне. Да, ми маємо розуміти, що згідно українському законодавству, звісно, українські політики не мають права мати займатися бізнесом і займати публічну посаду. Так це саме стосується народних депутатів України. Але, на жаль, тут слід констатувати, що конфлікт інтересів у нас, на жаль, дуже є присутнім. Ну, як би це не було, звучить, да, але президент, на жаль, в цьому випадку теж не показує добрий приклад. Да, тому що президент, незважаючи на те, що він обіцяв продати свій бізнес, да, але це лише корпорація Рошен, там є ще інші елементи бізнесу. Він, на жаль, за цей рік не зробив це. Тобто, я, звісно, розумію логіку президента, що справді в часи кризи мало який інвестор сюди прийде. Да? Ну, і навіть, до речі, статистика, що в минулому році в Україну дійшло лише 300 мільйонів інвестицій. Ну, тобто, що це для українців? Майже нульові інвестиції. Тобто, логіка президента зрозуміла. Але, з іншого боку, він як державний посадовець і більш того президент країни, я думаю, що він мав показати приклад. Можливо, якщо він не може зараз продати бізнес, можливо, було б сенс його передати взагалі державі.
націоналізувати його. До речі, як така креативна ідея, да? І показати свій супервисокий патріотизм, в тому числі, що я передав власний бізнес державі в такий складний час, і ми будемо, в тому числі за рахунок моєї компанії, яку ми націоналізували, будемо використовувати ці кошти для різних програм бюджету України. Натомість, я думаю, український народ би це дуже оцінив, до речі. Натомість президент розпочав процес деолігархізації України. Чи є тут логіка? Знову таки, складне питання. Тобто, звісно, про це можливо легко говорити. Але мені здається, що все ж таки от був би дуже добрий приклад, якби президент почав з себе. Тобто він показав приклад цій країні, що справді я починаю процес деолігархізації, і я відмовляюся від свого бізнесу там, да, з різних нюансів, але я відмовляюся від нього, і я залишаюсь лише президентом країни. Тобто в цьому сенсі конфлікт інтересів був припинений. А так я думаю, що от і внаслідок того, що бізнес продовжує бути асоційований з президентом, будуть і подальшому лише посилюватися критика президента по цьому напрямку, що обіцяв, але не зробив. Чому? Скільки років, скільки ми ще будемо чекати, да? Тобто цей нюанс. Тим паче, що ми знову постійно чуємо про те, що бізнес президента, то він є, то він нібито не приносить менше прибутку, то нібито він приносить більше прибутку, тобто, то нібито в країні девальвація, президент збагатився. Тобто, але яка причина цього? Причина в тому, що президент, на жаль, не позбувся свого бізнесу. І тому різні нюанси, різні спекуляції навколо цієї теми будуть лише розгортатися. Як взагалі ви оцінюєте оцю ситуацію з «Укрнафтою», так, яка почалася ще в березні? Ну і всім здавалося, що нас запевняли в тому, що конфлікт вичерпаний, він зараз розгоряється з новою силою. Сьогодні було повідомлення від там власних джерел, що «Укрнафта» за ренту винна державі 5,5 мільярдів. Так? Ну, я думаю, треба дотиснути? Я думаю, що так. Звісно, треба це дотиснути, але ми знову-таки бачимо, чи буде готовий президент іти на рішучі кроки поза камерами. Тому що ми розуміємо, що тут має вже бути рішення. Має бути рішення, якщо ситуація продовжується, має бути рішення з боку, в тому числі, держави, з боку президента. Але конкретні рішення, не просто перед камерою, що я проти, я проти олігархів, я за деолігархізацію. Мають бути конкретні кроки. Тобто, якщо то справді буде виявлено, що структури Коломойського продовжують займатися тим, чим вони займаються, да, чим про що розповідають, то Коломойський теж має бути в даному випадку притягнутий. Тобто, принаймні, з ним президент має про це говорити. Давайте послухаємо додзвонювача. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добре, говоріть. Скажіть, будь ласка, що це таке за відміна субвенцій? Це відміняється і працівникам педагогічним, медичним? Від спецпенсії? Спецпенсії, так. Угу. Спецпенсії ви маєте на увазі? Так, за пенсії я хочу запитати, так. Угу. Ну, і, наскільки я знаю, дякую, мова не йде про працівників освіти. Ну, освіти. Ну, я теж поки що чув, що нібито це мова йде в першу чергу про держчиновників, які так, мали. Прокурори, судді. Так, які мали. Але там і теж нюанси, насправді, тому що є спецпенсія, наукова спецпенсія. І от це дуже цікаве питання, чи справді торкнеться того. Тому що є науковці, які отримують спецпенсію, наприклад, вчені в багатьох університетах або в Академії наук за стаж. І вона, насправді, більша, ніж звичайна пенсія. І я, до речі, до цього чув серед багатьох вчених було побоювання, що цю спецпенсію теж відмінять. Так. Да. Тобто, якщо це відбудеться, то насправді це, звісно, буде проблема для України. Тому що ми розуміємо, що все ж таки науковець – це не бюрократ. Все ж таки Україна має, мені здається, в цьому випадку поважати своїх науковців. А якщо говорити, власне, про ось ту більш заможнішу категорію людей, які отримують спецпенсії, от, ну, сьогодні Павло Розенко сказав, що з 1 червня вони таки будуть скасовані, хоча, ну, мені здається, кілька тижнів тому він говорив, що закони пенсійна реформа гальмується, тому що депутати проти скасування спецпенсій. Тим паче напередодні місцевих виборів. Так. Маємо розуміти цей нюанс. Я от хотіла запитати, це така собі ложка меду у діжці дьогтю для України, чи це просто ще один крок, який доводить, що наша влада, вона намагається зняти оцю соціальну нерівність? Я, чесно кажучи, от мені здається, що це не зовсім обраний, взагалі, був правильна стратегія боротьби з соціальною нерівністю щодо пенсії. Тобто, прибрати спецпенсії, але при цьому не підняти пенсії загальні, які існують. Тобто, правда, трохи дивна логіка. Тобто, в нас приключається увага на те, що от ми прибираємо спецпенсії, але при цьому ми забуваємо, що ті ж звичайні пенсії навіть не індексовані з початку року. Мені здається, що в цьому сенсі, от я насправді це розглядаю скоріше як такий, знов таки, піар-хід
з боку Кабінету міністрів в цьому питанні? Замість того, щоб реально вирішувати питання щодо індексації пенсій звичайним громадянам? Кабінет міністрів останнім, минулого тижня, принаймні, чула такі заяви від прем'єр-міністра, що накопичили багато грошей, мають гарні результати. Ну і питання, для чого вони їх накопичують? Чому, ну, якщо з'явилися у держави, чому їх не, знову ж таки, не направити хоча б на ті ж соціальні виплати? Я про це кажу, що мені теж дивується ситуація. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас є якісь додаткові надходження в бюджет, чого їх направити на ту ж саму індексацію соціальних виплат? А ми знаємо, що, до речі, по підрахункам різним, лише за цей рік у нас інфляція досягнула 40%. І тобто ми не говоримо вже про падіння гривни по відношенню до долара. Тобто 40% за рік. У 2013 році було лише 0,5%. Ну, офіційна статистика. Да? Тобто, ну, це вражаючі цифри. Але при цьому ми, бачите, говоримо, що давайте збільшимо навпаки на саме на військові витрати. Тобто я про це кажу, що, на мою думку, це не зовсім правильна стратегія. Війна виграється багато в чому? В тилу. І якщо ми тут життя буде погіршуватись і стандарти будуть падати, то про що далі можна говорити? Тобто, ну, ми маємо це розуміти, що громадяни будуть просто незадоволені таким курсом влади. І він рано чи пізно буде змінений. Тобто, хто від цього виграє? Якщо навіть, до речі, дуже такі дані, от навіть середня заробітна плата зараз в Україні, якщо взяти офіційні дані, в 4 рази менше, ніж в Білорусі. В 4 рази. Хто має важелі, щоб все-таки добитися цієї індексації? Тому що на минулому пленарному тижні, ну, всі депутати, мені здається, всі, принаймні, кого я чула, вони всі говорили про те, що необхідно провести індексації. У парламенту є можливість все-таки серйозно вимагати від уряду такої індексації? Я думаю, що насправді так, якщо буде бажання це зробити. Але мені тут ще один нюанс, тому що, дивіться, за останнім часом ми насправді не зовсім розуміємо взагалі ситуацію з бюджетом. Тобто ситуація з бюджетом, насправді залишається у нас достатньо таким таємним, мені здається, навіть для багатьох депутатів залишається таємною сферою. Справді так. Тому що не зовсім, тобто уряд з одного боку, уряд говорить, що у нас є додаткові надходження. З іншого боку, ми чуємо про те, що уряд веде перемовини щодо реструктуризації боргів України і отримання додаткових траншів від МВФ. Тобто, але при цьому ми не маємо реальної картини, наскільки справді бюджет виконується. Да? І звідки ці додаткові надходження, власне кажучи, беруться. При тому, що офіційно ми чуємо про те, що нібито економіка України продовжує знижуватись. Тобто, і виникає багато питань, звідки беруться ці додаткові надходження. З податків, тепер же, що податковується все. Да, і навіть імпорт, ми це знаємо, да, різні. Але на імпорт теж падає. Тобто, ну, офіційний, можливо, тіньовий сектор зростає, але бюджети з тіньового сектору мало що отримує. Да? Тому виникає питання, за рахунок чого всі ці речі відбуваються. Мені здається, що оця непрозорість з наповненням і витрачанням бюджету, зрештою, веде до того, що ми до кінця не розуміємо, що ми маємо. В тому числі по відношенню і до оборонного бюджету, і щодо індексації. І, до речі, що цікаво, що депутати теж, мені здається, не зовсім свідомі, що ж ми маємо у фінансовій сфері країни. Ну так, але вони ж можуть вимагати якогось звіту від уряду? Вони, я взагалі вважаю, що вони мали б це зробити. Мали б, так. Щоб ми взагалі почули, що за оці півроку, що у нас є в фінансово-економічній сфері. Не просто заяви, а конкретні цифри з надходженням по місяцям, щоб ми розуміли, що все ж таки у нас відбувається в країні, от саме в фінансово-бюджетній сфері. Є запитання від глядача. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Будьте добрі, от ви розказуєте всякі нюанси о пенсіях туди-сюди, у кого какая, а в Австралії всі працюють, міністри працюють, дворники працюють, ушли на пенсію. У всіх пенсія одинакова, подсчитан прожиточний мінімум і видається кожному гражданину то, що полагається. Ты был министром, ты получал свою зарплату. Я был, допустим, дворником, я получал свою зарплату. Почему никогда никто этот вопрос не освещает? Наш президент был в Австралии, он же должен об этом тоже знать. Дай Боже, чтобы у нас было равноправие хотя бы в пенсиях. Ми вас зрозуміли, дякую. Ну, власне, скасування це ж є. З одного боку, але я казав, з іншого боку, на жаль, ми не бачимо боротьби міністерства за збільшення загальної кількості пенсій. Тобто, це формальне скасування, воно насправді не призведе до збільшення пенсій всім.
Ну, тобто, ну, ми маємо це розуміти. Мені здається, що в цьому сенсі не зовсім правильно обрана стратегія Міністерства соціальної політики. Ну, але це все одно добре. Вже, принаймні, не буде, що одні люди отримують 30 тисяч гривень пенсії, а другі 1200. Знаєте, це мені от нагадує ситуацію, як у нас депутат відміняв собі пільги. Парламент відміняв собі пільги. Знаєте, ну, от справді, це... І от, зрештою, ми побачили, що парламент збільшив собі заробітні плати. За великим рахунком, парламент депутати собі індексували заробітну плату. Ми маємо це теж знати. Так? Вони це зробили. Щодо пенсії, тут насправді глядач підняв цікаве питання. Насправді є дискусія щодо пенсійного забезпечення не лише в Україні. Є в інших, наприклад, Сполучених Штатах Америки. Достатньо багата країна, але країна, де є велика соціальна нерівність, насправді, в тому числі щодо пенсійних нюансів. І в США вже, до речі, є більшість дослідників, все ж таки казали, що от у нас зараз дуже просувається тема, що мають бути лише накопичувальні рахунки. Так? Але в США, зрештою, прийшли до того, що все ж таки має бути держава має гарантувати мінімальний рівень пенсії для всіх, незалежно від стажу роботи, від накопичень. Тобто кожен громадян має все ж таки розраховувати, що він буде отримати певну мінімальну пенсію. Так і у нас кожен отримує мінімальну. Поки що так, але у нас активно зараз обговорюється тема щодо пенсійної реформи, що будуть введені персональні накопичувальні рахунки. І насправді багатьох країн, де це було зроблено, наприклад, в тому числі в Чилі, це зрештою зазнало невдачі. Тому що зараз, до речі, в Чилі, яка теж проводила подібні речі, починаючи з 70-х років, зараз держава довелося повернутися до цього питання і зробити загальне пенсійне забезпечення, мінімальне для всіх. Тому що виявилося, що дуже багато громадян, які мали такі рахунки, компанії, куди вони всі гроші відправляли, збанкрутували або хтось розікрав. І зрештою багато громадян опинилися просто без пенсії. Ну, я тут єдине, що можу навести приклад своєї мами. Пам'ятаєте, у нас був період, коли у нас була, ну, її називали зрівнялівка, так? Всі отримували однакові. І мою маму, яка все життя пропрацювала, її дуже обурювало, що вона отримує гроші стільки, як хтось отримує, там, 1 чи 2 роки, які попрацювали. О, тому це теж не дуже хороший варіант. Да, але ми маємо розуміти, що якийсь мінімальний рівень держава будь-якому випадку має брати на себе. Вона не може це просто сказати, от ви скільки заробили, стільки це ваше. Живіть як хочете. Добре, про депутатів більш детально хочу поговорити в контексті місцевих виборів. Сьогодні зареєстрували у Верховній Раді ще один законопроект про місцеві вибори. За моїми підрахунками, це 4-й. Як вам здається, така кількість цих документів, вона свідчить про те, що кожен хоче за своїми правилами їх провести? Я думаю, що так. Ми маємо знову бачити ситуацію, коли місцеві вибори у нас знову стають, знаєте, способом боротьби між різними політичними силами. І зрештою, я думаю, що парадоксальна ситуація полягає в тому, що у нас під кожні вибори приймається новий закон. І на мою думку, як політолога, це взагалі зовсім неправильна практика. Тому що от кожного року під кожні вибори ми приймаємо новий закон, ми знову побачимо всі проблеми під час виборчої кампанії, ми робимо висновки і зрештою приймаємо знову новий закон і робимо знову нові помилки і робимо новий висновки. Новий закон, кожен новий, він кращий за попередній? В тому числі, справа, що ні. От проблема полягає в тому, що замість того, щоб покращувати той закон, який був, у нас намагаються чомусь знову приймати новий закон з самого початку. Да? І в цьому полягає проблема. В даному році, якщо говорити про цей рік, то, звісно, тут є у нас специфіка. Ми маємо розуміти, що у нас багато в чому буде ще пов'язана проблема з виборів на Сході. Як вони будуть проходити? Да? А яким чином там будуть відбуватися формування виборчих комісій? Виборчих округів. Ви маєте на увазі ці прифронтові території? І в зоні АТО. Ми маємо розуміти, що місцеві вибори, про які ми говоримо, вони мають проходити і там, в тому числі за мінськими домовленостями. Тому що на окупованих територіях. Так, тому що Україна до кінця року Україна і самопроголошені республіки мають до кінця року виконати. І, до речі, всі кажуть, що для цього треба окремий закон. Отут і виникає цікаве питання. Чи будуть у нас проводитися вибори в всій країні по одному закону, чи, можливо, у нас будуть деякі частини країни, де будуть відбуватися вибори по-іншому? А давайте ми послухаємо глядача і далі продовжимо про закони про місцеві вибори. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хочу сказати шановному гостю, ви сказали, що це досить цікаве запитання про пенсійне забезпечення. Ви знаєте, це не цікаве запитання, це трагічне запитання. Більш несправедливого розподілення пенсій, такого, напевно, не в СНГ, нема в світі. Ви ж подивіться, ми чуємо 5-6 там між максимальною і мінімальною, а у нас до 100 доходить. І це не видумки преси, це дійсно, це правда. І, до речі, цікава деталь. Пігітко, коли свою об'їжджав всю країну, коли свою в 11-му році знамениту реформу впроваджував, він був дещо здивований. Каже, ви знаєте, кажеться, народу не так за це обідно, що мала пенсія в багатьох, а за те, що розриви дуже великі. І останнє. Ви знаєте, оце
оці конституційні суди, вони прийняли рішення, що не можна зменшувати закони приймати, які якби погіршують. Тобто, якщо було 20 тисяч пенсій, а в тебе тобі скажуть фати 10, то це погіршення. Як вважаєте, може треба в Конституції щось трошки змінити, щоб не було спекуляцій? Спасибі. Дякуємо вам, Ігор Степановичу. Ну і насправді, я думаю, що глядачі достатньо правильно. Бачите, проблема у нас є справді з пенсійним забезпеченням. І є відчуття соціальної несправедливості у громадян. Тобто це насправді є небезпечно. Якщо громадяни сприймають пенсійну систему як таку, що вона не є соціально справедливою, це зрештою веде до того, що легітимність, в тому числі рішень держави в цій сфері, вона викликає у громадян великі питання. Я бачу, що як ми бачимо, в нашій країні це насправді тут є проблема. Я погоджуюсь насправді з слухачем, що цей великий розрив це колосальна проблема. Але мені здається, що все-таки влада не зовсім правильно пропонує вирішення цієї проблеми. Замість того, щоб скорочувати цей розрив, збільшуючи мінімальні пенсії, у нас просто прибираються ці так звані спецпенсії. Добре, а що ви пропонуєте? Прибрати спецпенсії, а гроші зекономлені направити на збільшення пенсій? Тобто, можливо, до речі, як варіант. Це був би, я думаю, набагато більш справедливіший крок, якби ми, прибираючи спецпенсії, ми збільшили звичайні пенсії. Тобто це, я думаю, громадянам це сприйняли як набагато більш справедливіший крок, аніж просто ми прибираємо спецпенсії, тобто ми когось залишаємо без тих великих справді пенсійних доходів, але при цьому решта громадян буде отримувати насправді мізерні пенсії. Зараз. Ну, і знову ж таки, а зекономлені гроші куди і на що підуть? От, ми ніколи не дізнаємося. От, ми насправді так, от, в тому ця справа. Тобто, якщо навіть їх вони будуть відправлені на оборону, то знов-таки ми тут зійшлися з тим питанням, що проконтролювати їхні витрати на питання оборони ми не зможемо. Не зможемо. Повертаючись до законопроєктів про місцеві вибори, отже, на сьогодні їх 4, зрозуміло, що коли за них депутати візьмуться, будуть гарячі дискусії, але чи наскільки ви оптимістичні у тому, що зможе бути ухвалений той закон, який дозволить там забезпечити принципово новий підхід до обрання місцевих рад? Тут взагалі є багато питань, насправді, тому що ми бачимо, що є зараз спроба прив'язати місцеві вибори до того, щоб змінити взагалі місцеве самоврядування і обирати вже в нові органи з новим територіальним поділом. Мені здається, що це теж знов-таки не зовсім зважене рішення влади. Тому що ми опинимося в ситуації, знаєте, подвійного хаосу. З одного боку, ми нібито створюємо новий територіальний поділ країни, так, формуємо по-новому місцеві органи влади. А з іншого боку, ми будемо мати новий закон про вибори місцевих депутатів. Уявіть собі, от паралельно з у нас є змінюється структура, да, територіальна країна, і паралельно з цим ми проводимо вибори. Оце буде насправді подвійний хаос. А хіба процес уже цієї територіально-адміністративної реформи він розпочався? Там поки що добровільне тільки об'єднання. Поки що добровільне, але постійно піднімається питання, щоб місцеві вибори прив'язати до територіальної реформи. В тому числі в Києві, до речі. Питання щодо відродження районних рад. Воно Верховну Раду було перенесено на початок червня, від сьогодні, так, але воно буде знову підняте щодо відродження місцевих рад і створення їх близько 10, можливо, місцевих районних рад в Києві, або повернути по районам. Тобто, мені здається, що просто ключова проблема в тому, що не треба проводити багато реформ або змін одночасно. Тобто, або ми беремось за територіальну реформу, так, або ми беремось за новий закон про виборів. Але коли ми будемо братись і тут, і тут, і тут, і тут, це буде просто хаос. Ми просто маємо це розуміти. І це насправді буде навіть небезпечно щодо результатів виборів. Ні, так ви на моє запитання ви не відповіли. Закон новий про вибори, він буде таким, як його хочуть бачити українці? Чи це буде предмет політичного торгу і кожен там залишить от ту норму, на яку буде згоден партнер по коаліції? Я думаю, що ми маємо розуміти, що, скоріше за все, українці теж в даному випадку є багато в чому дезорієнтовані. Тому що вони чують одне від політичних сил, і вони очікують, що політичні сили візьмуть на себе, маючи достатній рівень компетенції, професіоналізму, це питання і вирішить. Тобто громадяни насправді очікують від політичних сил тут якогось зваженого і розумного рішення. Да? Що буде він компромісом політичних сил? Так, він буде компромісом політичних сил. Це очевидно. Давайте насправді. Ми з вами тут спробуємо зараз за 8 хвилин, які у нас залишилися, намалювати ось той ідеальний, на нашу думку, закон. Найперше і найважливіше – це виборча система. Так. Багато пропозицій.
пропорційна за відкритими списками, багатомандатна мажоритарка, Батьківщина взагалі пропонує... І високий виборчий бар'єр. Так, і... а Батьківщина пропонує в списках 5 закріплювати перших кандидатів за, депутат... за партіями, а решта, от як вам здається, найоптимальніший варіант для України – це який? Я думаю, що тут ми маємо знов-таки розуміти, розрізняти вибори на рівні міст і вибори на рівні сіл і так далі. Да? Тобто це трохи різні речі. Я думаю, що, наприклад, у Києві логічно, справді, можливо, провести взагалі до Київради, наприклад, вибори лише виключно за пропорційним списком. Чому ні? Але зробити дуже низький бар'єр. Щоб дуже багато партій могло потрапити в Київраду. Насправді, для місцевого самоврядування це буде тільки добре. Чому? Якщо не буде одностайності, якщо не буде, знаєте, рішення не будуть приймати. Розумієте, в ключовий нюанс. В цьому є демократія. Коли дуже багато є, от, наприклад, в Київраді, є дуже багато різних центрів сили. Для того, щоб прийняти будь-яке рішення, треба виробити з різними групами впливу власне рішення. І, відповідно, це рішення стане набагато якісніше. До речі, одна з проблем, наприклад, в тому числі Верховної Ради зараз, є в тому, що у нас якраз от немає такого, знаєте, вироблення консенсусу, коли є дуже багато центрів сил. Да? Тому дуже часто неякісні закони потрапляють в Раду, голосуються, і лише потім ми дізнаємося, що вони є неякісними. Тобто таке поняття, як більшість для міських рад, воно насправді не йде на користь? Воно не йде на користь. Ми, до речі, бачимо це і в Києві частково, і в інших містах України. Тобто ключовий нюанс, щоб різні інтереси представників громади були враховані. І в цьому сенсі, на мою думку, чим більше в Київраді буде представлено різних політичних сил, соціальних сил, тим буде краще для міста. Тому що, відповідно, якесь навіть корумповане рішення набагато складніше проштовхнути. Тому що тобі треба домовитись, наприклад, з партією ветеранів, а тут тобі ще треба домовитись з партією там багатодітних жінок, або тоді жінки проти, або з партією екологів. Уявіть собі, да, от скільки треба пройти різних нюансів, щоб домовитись. І відповідно такі рішення буде набагато складніше проштовхнути. А ось ця багатомандатна мажоритарка, яка ваша думка? Тому що мені подобається, от я чомусь вважаю, що це як варіант. От. Я думаю, що вона може підійти, наприклад, знов-таки, на мою думку, не для міст, а, наприклад, для невеличких містечок і для сіл. Я думаю, що так, звісно. Тому що там багато в чому громадяни, які голосують, хочуть знати людину особисто. Щоб вони знали, в принципі, до кого можна, не до якоїсь абстрактної партії, яка сформувала список, а до конкретної людини. Тому, звісно, так. Але я думаю, що ми маємо розрізняти. Тобто, в сільських радах і так всі одне одного знають. Так, але нюанс в тому, щоб громадяни побачили, що вони реально можуть, в тому числі, впливати на цих мажоритарних кандидатів. Да? Тобто, не лише зараз, під час виборів, а вони можуть впливати на їхню, там, от, якщо буде ранжування в контексті самих виборів. Да? Я думаю, що це насправді було б добре. Ще одна норма, яка є у цих документах, не знаю, чи у всіх, але є скорочення кількості депутатів місцевих рад. Яка ваша позиція? На мою думку, це неправильно. Неправильно. Тому що ми маємо розуміти, що це веде до скорочення і демократії. От дивіться, зараз ми знову говоримо про те, що в Києві треба нам відродити районні ради. Але свого часу теж... Коли просовувалося рішення про їхню ліквідацію, казали, навіщо нам така кількість депутатів? Навіщо? У нас буде одна Київрада, нам досить. Але ми, зрештою, ми побачили проблему. Тому що це, насправді, не збільшило в Києві демократії. Навпаки. Я думаю, що от проблема зі скороченням депутатів якраз теж полягає в тому, що якщо ми їх скоротимо, то це не збільшить рівень демократії і довіри до органів влади. А це, мені здається, ключове. Повернути довіри до органів влади через те, щоб громадяни побачили, що є прозорі демократичні механізми виборів. Інструмент впливу і контролю депутата, як ви бачите його підсилення? Ключовий нюанс, я думаю, що полягає в тому, щоб депутати були якомога більш прозоріші громадян з одного боку, а з іншого боку дозволити в тому числі і громадським організаціям теж брати депутатів під контроль. Тому що зараз депутати дуже часто уникаються. Тобто вони розуміють, що громадяни є слабкіші, ніж вони в організаційному і в інших питаннях. І вони можуть їм показати, знаєте, якийсь піар-звіт і досить. А от вони дуже часто уникають питання, які ставлять різні громадські рухи і організації. Кажуть, звертайтесь, пишіть. Тобто, я думаю, що треба прописати, щоб депутати були зобов'язані взаємодіяти і відповідати на такі організаційні запити громадських організацій, які мають певні ресурси і можливості набагато сильніше впливати на депутатів, аніж просто громадяни поодинці. А ось цей закон про доступ до інформації, він розповсюджується тільки на журналістів, громадські активісти? Ні, він розповсюджений лише на журналістів, але у нас депутати в цьому сенсі, вони, мені здається, навчилися дуже добре лавірувати, знаєте, з нормами цього закону. І
того, яку інформацію надавати, яку не надавати. І останнє фінансування партії, якщо не помиляюся, на саміті у Ризі європейські партнери висловили побажання, щоб ми тепер з державного бюджету фінансували партії. Це добре, як на мене. Яка ваша позиція і наскільки реально це запровадити в Україні? Це насправді європейська практика, коли партії, які перемагають, які мають загальнонаціональне значення, вони фінансуються з боку держави. Наприклад, такі у Швеції, да? Там ключові партії, соціал-демократичні, робітничі партії, інші партії, вони фінансуються з боку держави. Чому? Тому що вважають, що такі партії є більш набагато незалежнішими від інших центрів сили. А зараз ми знаємо, що у нас багато в чому партії, знаєте, кишенькові партії конкретних людей. І багато в чому тут справді є проблема у фінансуванні. Тому що вони отримують фінансування від окремих людей. Тобто ми маємо розуміти, що от державне фінансування партії, з одного боку, це не означає 100% зникнення корупції, але це означає все ж таки, що поступово партії перетворюються на механізм державний орган влади. На один з механізмів державного органу влади. І це добре. Тому що партії... Це добре. Погане те, що це рішення мають ухвалити Депутати. І завжди в нашій країні ключове питання, як добре рішення буде реалізовуватися. Тому що от в цьому у нас є постійно розрив між насправді інколи дуже достатньо добрими законодавчими актами і дуже такою підозрілою реалізацією цих законодавчих актів. Я думаю, що тут буде ключове питання. Насправді. Ну, будемо бачити. Прогнозую, що справді, коли дійде, а обіцяють уже на початку червня взятися за ці законопроекти, я думаю, буде гаряче. Я думаю, взагалі очікує гаряче літо. І лише в спекотному значенні, а в цілому, Нашу програму також. Ми не йдемо у відпустку. Будемо раді вас бачити, дякую. Олексію, будь-коли в нашій студії. На сьогодні дякую. Нагадаю, політолог Олексій Якубін був першим гостем сьогоднішньої столиці. За кілька хвилин ми продовжимо, тож повертайтеся. We'll be right back.